Британський прем'єр Ріші Сунак визнав поразку на парламентських виборах і тепер особисто привітав з перемогою опонента та наступного очільника уряду Кіра Стармера. Одразу після аудієнції у короля сьогодні Стармер офіційно посяде прем'єрське крісло. Офіційний підрахунок результатів за округами вже підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше 392 місця в Палаті громад і точно матимуть там більшість. Загалом же партії прогнозують 410 мандатів, тоді як консерватори можуть отримати лише 131, найменше за всю історію партії. Влада у Британії зміниться вперше за 14 років, однак це не позначиться на ставленні до України, адже лейбористи послідовно нас підтримують. Майбутній прем'єр королівства Кір Стармер торік був із візитом у Києві, зустрічався з президентом Зеленським і підтвердив, що виступає за подальшу допомогу Україні. Ми це зробили. Зміни починаються вже зараз. Настав час повернути політику на службу громадськості. Лейбористська партія готова віддано працювати і служити людям заради змін на краще. Сьогодні влада перейде до лейбористів мирним і впорядкованим шляхом з доброї волі всіх сторін. Це те, що повинно дати всім нам впевненість у стабільності та майбутньому нашої країни. Британський народ виніс витверезний вердикт. Є багато чому повчитися і багато над чим подумати. Я беру на себе відповідальність за наш програш.